Кривавий диктатор під українським чоботом та російський корабель, який вже точно все. Міжнародна виставка політичних карикатур завітала до Вінниці. Мені кинулось в очі зразу чогось та зверху з грибами, тими, що їдуть. Але вони їдуть сюди наче в танках, але будуть повертатися звідси, явно, що в грибах. Саме через творчість людина може проявити себе, показати себе. А в даній ситуації, в якій ми зараз живемо, це може підтримати не тільки того, хто творить, а й того, хто поряд. І я так подивилася роботи, прямо таки надихають триматись, надихають підтримувати наші Збройні Сили, тому що ми в них віримо і хочемо, щоб це швидше закінчилось. В експозиції близько 300 робіт авторів не лише з України, а й з усього світу. Ізраїлю, Польщі, Греції, Німеччини, Франції, Італії. Є навіть з Білорусі та Росії. Карикатури без жодних слів розкривають справжнє обличчя кривавого диктатора і всю нікчемність російських окупантів. Це насправді своєрідна форма культурної дипломатії, а тим більше ще й в сучасних реаліях це ще й інформаційна зброя. Тому ми однозначно зробили все для того, щоб показати цю виставку тут і також допомогти Миколаєву. Тому що з Миколаєвом нас поєднує не тільки наша водна артерія, річка Південний Буг, але дуже багато особистих контактів, культурних контактів. І якраз оця філософія карикатур, попри все, попри біль, сміятися в обличчя ворогу, я думаю, теж дуже-дуже нам пасує. Виставка карикатур зародилася в Миколаєві після початку Великої війни. Тоді допомагати Україні хто чим може, взявся чи не кожен. І художники не виняток, каже організаторка виставки. Це не людська істота, да? Це орк, потвора. І якщо ми бачимо, що він у нас на наших малюнках жалюгідний, нікчемний, ми зразу розуміємо, що він смішний. Що він смішний, смішний настільки, щоб сміятися так, щоб знищити все, що стосується його історії, його всього того, що роблять вони зараз. І навіть за таких складних обставин українці продовжують жартувати, а карикатура – то своєрідна зброя, розповідає вінницький художник Олександр Никитюк. На виставці він теж презентував свої роботи. Вирішив для себе, ну що я для фронту як художник можу зробити. Да? Ну, і взяв пензлик, і навіть є одна з робіт, де я перетворив, намалював себе, але пензлик, він схожий на автомат Калашникова, що є не тільки засобом мистецтва, там, культури, а є ще потужною зброєю, якою можна, інформаційною зброєю сатири, де можна доносити інформацію про те, що відбувається насправді. Вінниця стала вже 20-м містом, куди завітала виставка. Це, напевне, те, що зараз потрібно, щоб світ без іншого перекладу, не вживаючи жодного слова, міг побачити в карикатурах, що робиться, як рашисти створюють геноцид українського народу, як ми мужньо боремося, як стоїть весь український народ і як поруч нас наші друзі, наші партнери. Окрім виставки малюнків, відбулася й церемонія погашення тематичних лімітованих марок з карикатурами. А соль вже не та, і святий Миколай захищає Миколаїв. Карикатура – це ще дух України. Дух кожного українця. Ми показуємо те, що ми сильні духом, що ми можемо не тільки перемогти, ми можемо відбудувати те, що вони зробили з нашою державою, що вони зробили з нашими людьми. Після церемонії погашення всі присутні мали унікальну можливість придбати до своїх колекцій лімітовані марки, конверти, пам'ятні жетони і навіть карикатури. Усі зібрані кошти передадуть шпиталю міста Миколаїв на придбання медичного обладнання. Миколаїв дуже зараз потерпає. Потерпає так, що він не став на коліна і тому перетворився по коліна в крові. Ми кожного дня маємо такі новини, що вони здригають увесь світ. Кажуть, до цього можна привикнути, не можна до цього привикнути і не треба. І одна з моїх місій, щоб люди не зупинялися в допомозі Миколаєву. Із Вінниці карикатури поїдуть у Страсбург, там їх покажуть у Раді Європи, а згодом і в інших містах Євросоюзу.